Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 16 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Секретар Хмельницької міської ради Михайло Кривак програв апеляцію. Його скаргу суд не задовольнив. Відповідну постанову сьогодні озвучила суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк. Сам Михайло Кривак на засідання не прийшов. Нагадаю, чиновник оскаржував постанову суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака оштрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортними засобами. Нагадаю, патрульні затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався з сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміли алкоголю в крові Михайла Кривака за допустимої норми в 0,2. Як правильно вести дебати, навчали хмельничан. Два дні в обласному центрі тривала школа дебатера. Участь у ній взяли 15 містян. Їх тренери спочатку навчали теорії, наступного дня перейшли до практичних занять. Як відбувалися дебати, бачила Дарина Денисенко. Я відчула важливість того, що потрібно говорити чітко, точно, влучно, відповідаючи на задану тему. Хмельничанка Антоніна Віговська – учасниця школи дебатера. У заході участь бере вперше. Каже, долучилась через бажання опанувати ораторське мистецтво. Дуже часто ми, коли конфліктуємо чи дебатуємо з кимось, намагаємось дебатувати, ми не чуємо, що людина каже, ми чуємо тільки себе. І ми дебатуємо і конфліктуємо самі з собою, тому що ми відстоюємо якусь свою позицію, не чуючи супротивника. От коли навчитись чути, про що йде мова, тоді набагато легше буде досягти порозуміння. Розвивати інтелектуальний потенціал та спонукати до саморозвитку – так про дебати каже тренер та суддя школи дебатера Ростислав Барабаш. Дебатами займатися дуже просто, насправді потрібно тільки мати бажання, ручки і листочок. У дебатній грі є поділ на дві лінії, пояснює Ростислав Барабаш. Це уряд та опозиція. Учасникам оголошується тема дебатів та час, за який вони можуть підготуватись до виступу. Оголошується резолюція на будь-яку з тем, тобто це може бути соціальна сфера, це може бути політична сфера, геополітична, економічна, тобто максимально великий, широкий спектр будь-яких тем, які існують в сучасному світі. Відповідно, учасники методом жеребкування поділяються на уряд та опозицію, і одна лінія захищає ту чи іншу позицію, інша лінія проти неї виступає. Школа дебатера у Хмельницькому відбулась вперше, тривала два дні. Спершу пояснювали теорію, потім перейшли до практики. За словами співорганізатора заходу Юлії Мазур, бажання взяти участь у дебатній грі виявили 15 хмельничан. Це і студенти, і психологи, і вже люди з досвідом життєвим, і взагалі молоді люди. Тому що дебати – це гра, яка об'єднує різних людей, немає ніяких ні вікових, ні професійних, взагалі ніяких обмежень. Просто бажання розвиватися, дебатувати і взагалі правильно це робити. Наступна школа дебатера відкриється восени. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини «Поділля-Центр». Галявину «Байок» відкрили в Чорному острові. У місцевому парку встановили композицію «Щука». Це одна із героїнь баньки Леоніда Глібова «Лебідь, щука і рак». Її автор – подільський скульптор Володимир Журбіцький. Відкрили композицію в суботу під час фестивалю «Чорноострівський ярмарок». Зараз ви можете побачити, як виглядає композиція щуки. Скульптура дерев'яна, виготовлена з кількох порід, зокрема з грабу та липи. Поки що на галявині вона одна. Тут 3,5 роки працював Леонід Глібов, знаменитий наш український байкар, який написав, власне, в Чорному острові 74 байки, 2 пісні і 4 п'єси. І є така задумка, і вона сьогодні вже втілилася, ми відкрили галявину «Байок». Власне, у цьому парку в нас кожним роком будуть добуватися всі інші скульптури «Байок» Глібова. А, власне, сьогодні ми відкрили таку композицію «Щука», знаменита байка, її знають всі абсолютно. І, власне, автором є скульптури Володимир Журбіцький, знаменитий наш подільський скульптор. І я думаю, що з часом ця місцина, цей парк буде цікавим тим, що дітки будуть прибігати, і дорослі будуть прибігати, фотографуватися, знайомитися з тими байками Глібова, які він, власне, написав на Чорному острові.
Майстер спорту міжнародного класу з Хмельницького Інна Грищун на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каноє в Дніпрі здобула дві нагороди. Золоту – за перше місце в заїзді на 1000 метрів у байдарці-одиночці та срібну у складі екіпажу байдарки-двійки на дистанції 500 метрів у парі з одеситкою Анастасією Тодоровою, повідомляє наставник спортсменки, заслужений тренер України з Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Аркадій Майстер. Вихованець тренера Віктора Флепчука Богдан Козлов став бронзовим призером чемпіонату України з веслування у складі екіпажу каноє четвірки на дистанції 200 метрів. Змагання були відбірковими на участь у чемпіонаті світу. 1600 кілометрів зеленими шляхами Європи подолає веломандрівник з Хмельницького Сергій Толстіхін. Разом із колегою Юлією Мазур на двоколісному відвідають Польщу, Литву та Білорусь. Це шоста за рахунком велопоїздка для Сергія Толстіхіна. Мандрівники розпочнуть подорож 24 липня. У мандрівці двоколісним Сергій та Юлія планують дізнатися більше про зелений туризм європейських країн. Ми хочемо навчити людей, як створювати зелені садиби. Ми хочемо навчити людей в Хмельницькій області, як розвивати зелені маршрути, пропонувати цікаві послуги людям. Тому ми, власне кажучи, виїжджаємо в цю поїздку, щоб зібрати цей досвід, подивитися в трьох країнах, як це відбувається. Вирішили на своїй шкурі, як так би мовити, відвідати зелені садиби Польщі, Литви, Білорусі, проїхатись зеленими стежками, подивитися, як виглядає туристична інфраструктура в цих країнах. Стартуємо з польського Перемишля, фініш ми ще не знаємо, де буде. Або відразу до Хмельницького, або повернемось до Перемишля, з Перемишля потягом вернемось. Велопарад «Леді на велосипеді», який мав відбутися учора, перенесли на 29 липня. Дату проведення заїзду змінили через погодні умови. Про це нам повідомила організатор дівочого велопараду Ольга Брила. За її словами, змінився і час початку заїзду з 17-ї години на 16-ту. 29 липня від майданчику біля кінотеатру Шевченка учасниці на велосипедах проїдуться центральними вулицями міста. Планують подолати 5 кілометрів. Після цього повернуться на майданчик до кінотеатру, де відбудуться конкурси та лотереї. Учасниць просять дотримуватися дрес-коду, а саме почепити бантик на одяг, волосся чи велосипед. За словами Ольги Брили, такі жіночі тематичні заїзди в Хмельницькому влаштовують четвертий раз. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі о 17-й годині.